наші учні, підтримайте, будь ласка, п'ятикласникам. Їм теж лячно, вони хвилюються майже так само, як першокласники. І п'ятий Г-клас, класний керівник Коломієць Тетяна Анатоліївна. П'ятикласники, наша надія, наші сподівання на гарні результати, на олімпійські перемоги. Адже наш навчальний заклад багато років поспіль виборює перше місце у рейтингу навчальних закладів міста щодо кількості перемог в учнівських олімпіадах. Цьогоріч ми теж першими сходили на олімпіаду. І я сподіваюся, що так буде продовжуватись і надалі, що наші учні будуть вивчати з цікавістю нові предмети, що їм сподобаються нові вчителі, що вони знайдуть спільну мову разом і учні, і вчителі, і батьки. І всім буде комфортно і буде гарний результат. Для вас, наші п'ятикласники, і для ваших родин 1 вересня – це особливе свято, тому що це свято змін і свято позитивного розвитку, свято пізнання нового та невідомого. Водночас це свято збереження зв'язку з початковою школою, тому що перша вчителька і те її тепло, її мудрість, любов завжди будуть з вами. А сьогодні ваші долоньки у руках нових класних керівників. Довіряйте їм, бо вони вас люблять і бажають вам успіху. Ще раз зі святом наші першокласні, п'ятикласники, Улибочку. І всі області лунають для вас, Еще і для ваших родин. Успіхів вам! Маша.
9 А. Ви є? І в нашій області 9 Б. 9 Б є, 9 Б є. Дорогі дев'ятикласники, у вас сьогодні особливий статус. Ви ніби випускники і ніби ні. Але цей рік для вас дуже важливий, це точно. Адже від його результатів залежить ваше майбутнє. Пам'ятайте, в усі часи освічена людина користувалася повагою. Знання – це прихований скарб, і я бажаю вам його знайти. Упевнена, що зерна науки зростуть у ваших юних душах, уражає мудрості та натхнення. Нехай світлим, радісним і плідним буде кожен ваш день, кожен крок. Ростіть здоровими, досягайте високих результатів у навчанні, будьте активними і турботливими гімназистами. Адже 9 клас – це наша надія. Ще раз оплески. Особливо теплі слова вдячності хочу сказати вам, шановні наші батьки, за ваше розуміння та підтримку. Саме завдяки вам за час літніх канікул ми змогли відремонтувати наші шкільні аудиторії. Тепер всі наші класи сяють чистотою та готові зустрічати наших гімназистів. Але ваша підтримка не лише фінансова і матеріальна. Головною для нас є ваше розуміння. Тому ми вам щиро дякуємо за це і низько вклоняємося. Ваші в нашій області лунають для вас. Не можу обійти словами подяки всіх технічних працівників закладу, які ціле літо здійснювали ремонтні роботи у приміщеннях школи. Ремонтні роботи відбувалися і зовні, їх виконувала будівельна компанія «Сфера». Останній робітник «Сфери» вийшов з цього двору вчора о 7 годині вечора. І наші технічні працівники весь вечір, десь хтось навіть і вночі, і сьогодні вранці намагалися зробити так, щоб школа сьогодні сяяла чистотою і щоб вам було комфортно і приємно. Тому я сподіваюся, що оплески, які пролунають для наших технічних працівників, то будуть тільки маленьким таким кроком нашої подяки. Я дуже прошу відноситись до них з повагою, тому що вони того заслуговують. І наші технічні працівники, ті, хто прибирає приміщення, і ті, хто чергує і охороняє наш спокій закладу уночі. Дякуємо вам! Фінансування наших ремонтних робіт зовнішньої частини здійснювалося Вінницькою міською радою під особистим контролем міського голови Сергія Анатолійовича Моргунова. Завдяки цим роботам будівля гімназії має такий гарний вигляд, і я сподіваюся, що ми всі разом будемо зберігати те, що маємо. І всім нам, дорогі колеги, шановні батьки, бабусі, дідусі, почесні гості, бажаю терпіння, витримки, енергії, здоров'я, щоб пережити тривожні часи, здолати всі перешкоди та впевнено рухатися вперед. Зі святом знань! Знання – це сила. Сьогодні дійсно визначний день. І я сьогодні не можу не згадати про те, що влітку навчалися і учні, і вчителі. В серпні місяці, вже 22-й рік поспіль, відкрив і продовжував свою роботу літній табір для обдарованої молоді під керівництвом Пасіхова Юрія Яковича. В цьому таборі було 36 наших дітей, які долали, гризли граніт науки. Фінансування здійснювалося міською радою, але крім цих 36 були ще ті учні, яким путівки до цього літнього табору, до цієї літньої школи для обдарованої молоді оплатили наші випускники. Фонд випускників 17-ї. І ми дуже вдячні всім їм за підтримку і розуміння, а нашим педагогам за плідну працю влітку. Ваші оплески! У Вінниці теж в серпні місяці відбувалася міжнародна конференція демократичних шкіл. Навчання у цій школі проходило 5 вчителів нашого навчального закладу
Це Баскевич Олена Віталівна, Порхун Альона Порхун Алла Олексіївна, Матющенко Олена Іванівна, Боголюбова Марія Миколаївна і директор закладу. То була можливість поспілкуватися, познайомитися з представниками демократичних шкіл світу і Європи. Понад 24 країни було представлено у цій школі. То було важке, плідне навчання. І я дякую за те, що колеги і вчителі 17-ї ніколи не зупиняються на досягнутому. Вони завжди в пошуку, завжди в навчанні. Цьогоріч колектив 17-ї збільшився. Ми маємо молодих колег. Це вчителі. Вчитель англійської мови Луцька Анастасія Олександрівна. Вчитель хімії Яцюк Катерина Миколаївна. Вчитель географії та економіки Колійчук Світлана Григорівна. Вчитель географії та біології Колєсникова Ірина Петрівна. І вчитель початкових класів Бес Ірина Володимирівна. Області, ми приймаємо наших колег, нашу дружбу і надійну родину. Державі. Зі святом всім!